Повідомлення про евакуацію, які почали отримувати жителі Запорізької області, просять ігнорувати. А у разі отримання – звертатися до правоохоронців. Про це під час брифінгу сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Очевидь, розуміючи, що продавити оборону на Запорізькому та інших напрямках навіть ціною так званих м'ясних штурмів не вдається, ворог взявся до пересічних громадян. Ми отримуємо десятки звернень від жителів, яким на телефони приходять повідомлення про якусь евакуацію з Запоріжжя. Погроза чи пропозиція співробітництва з окупантами. Прошу всіх громадян ігнорувати подібне повідомлення, а у разі отримання звертатися до правоохоронних органів. Довіряти тільки виключно офіційним джерелам інформації.